Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безоплатну правничу допомогу Дніпропетровщини, зміни в законодавстві. В гостях нашої студії – виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов. Вітаю вас. Добрий день. Пане Сергію, проголошуючи тему сьогоднішнього ефіру, звернула увагу, що у назві системи безоплатної правової допомоги, як було до цього, слово «правова» змінилось на «правничу». Коли це відбулося, як саме і чому? Так, дійсно, останнім часом у нашій системі відбулись певні законодавчі зміни, а саме ці зміни, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, вони набули чинності 3 серпня 2023 року. Метою цих змін до закону було спрощення процесу доступу наших громадян до безоплатної правової допомоги, і ці зміни повинні зробити, покращити і зробити її більш доступною для людей, які раніше не мали до неї доступу. Хочу розпочати з таких найважливіших і найсимволічніших змінах до нашого профільного закону. І, мабуть, самі уважні громадяни вже помітили, що закон про безоплатну правову допомогу тепер називається законом про безоплатну правничу допомогу. Хочу трішечки пояснити, в чому відмінність між поняттям права та правнича. Правнича права допомога означає те саме, що і юридичний, тобто має відношення, пов'язане із законодавством, з правовими нормами і, відповідно, з їх реалізацією. Тож тепер цей термін «правнича допомога» ми вживаємо, коли говоримо про діяльність у сфері безоплатної правничої допомоги, закон про безоплатну правничу допомогу, первинна і вторинна правнича допомога відповідно. Але продовжуємо з вами в нашому побуті вживати слово «правовий», коли це стосується, наприклад, правової свідомості, правової культури наших громадян, правової держави. Тобто тут ми вживаємо слово «правовий». Ще хочу окремо додати про те, що законодавець привів таким чином у відповідність закон до нашої Конституції України. Якщо ми подивимось статтю 59, то там держава гарантує саме професійну правничу допомогу. Тож тепер і закон наш профільний, і Конституція відповідають. Відповідно до конституційного визначення, так, підтягнули це. Так, тепер правнича допомога. Пане Сергію, які ще зміни сталися останнім часом в законодавстві, та як вони вплинули на розширення кола послуг для клієнтів безоплатної вже правничої допомоги? Ще була низка змін, внесених до нашого закону про безоплатну правничу допомогу. Ці зміни до закону, вони підуть на користь нашим громадянам, які не можуть через, наприклад, фінансові проблеми дозволити собі правничу допомогу. Наприклад, тепер в нас розширено перелік категорій осіб, які мають право на таку допомогу. Це, зокрема, деякі зміни відбулись стосовно дітей, недієздатних осіб, осіб з обмеженою дієздатністю і особи, які постраждали від торгівлі людьми. Тепер я зупинюсь так трішечки більш детально на цих категоріях, щоб пояснити. Наприклад, що стосується дітей. Відповідно до закону про безоплатну правничу допомогу, усі діти є суб'єктами права на отримання вторинної правничої допомоги. А я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що первинна правнича допомога – це консультування, отримання консультації, а вторинна правнича допомога – це вже коли ви отримуєте послуги юриста або адвоката для супроводу, наприклад, у суді або складання процесуальних документів. Так от, саме діти є суб'єктами на всі види вторинної правничої допомоги. Що для них змінилося? Якщо раніше діти могли отримати консультацію юриста будь-якого віку, якщо дитині без різниці скільки років, могли отримати самостійно, то вторинна правнича допомога до 14 років дітям надавалася виключно через батьків або опікунів, або усиновлювачів, особу, яка відповідала, представляла їх інтереси. Так.
То зараз з 14 років діти мають право самостійно звернутися по вторинну правничу допомогу з питань, наприклад, визнання батьківства, позбавлення батьківських прав, скасування чи визнання усиновлення недійсним. Тобто таким чином законодавець дає змогу почути дітей і, якщо їх права порушуються, особисто звернутися за наданням вторинної правничої допомоги. Тепер 16 років діти мають право звернутися за правничою допомогою щодо надання права на шлюб, наприклад, розірвання шлюбу або визнання шлюбу недійсним. Це те, що стосується дітей. Також, якщо ми звернемось до нової тепер для нас категорії особи, які постраждали від торгівлі людьми, то ми там побачимо, що, по-перше, ця законодавча зміна, вона дуже важлива, оскільки ми можемо констатувати факт, що з моменту широкомасштабного вторгнення таких людей, які звертаються з такою проблемою до центру, таких людей збільшується кількість, так. Але раніше вони не були суб'єктами щодо нашого закону. Тепер вони таке мають право звернутися до нас для того, для підтвердження цієї категорії їм необхідно надати довідку від районної державної адміністрації про те, що вони набули такого статусу. Тобто, коли людина відчуває, що не відчуває, а знає, що проти неї вчинялись такі дії, вона приходить до районної державної адміністрації, каже про цей факт. Районна державна адміністрація цей факт фіксує, проводить перевірки, встановлює, а потім видає довідку. Ось саме з цією довідкою ви можете прийти до наших бюро правової допомоги і отримати безпосередньо цю вторинну правничу допомогу. Пане Сергію, як працювала система безоплатної правничої допомоги Дніпропетровщини протягом 8 місяців цього року? Наскільки вплинула війна на систему роботи? Скільки людей звернулося? З якими питаннями найчастіше? Хочеться зазначити, що, звісно, війна і широкомасштабне вторгнення, воно внесло корективи в усі наші сфери діяльності, життя, у діяльність різних органів, установи організацій. Не оминула вона, звісно, і систему безоплатної правничої допомоги. Хочу сказати з гордістю, що ми не на день не закривали наше бюро правової допомоги, не припиняли надавати правничу допомогу нашим громадянам. Знаємо, що Дніпропетровська область, вона була у лідерах щодо перебування внутрішньопереміщених осіб, які сюди прибували з різних територій. І, відповідно, ці люди потребували правничої допомоги, і наші юристи завжди її надавали у межах своїх можливостей. Якщо звернемося з вами до цифр, за цей рік у нас звернулось понад 25 тисяч осіб. З початку року більшість з них, 23 тисячі, отримали юридичні консультації, а близько 2,5 тисячам була надана вторинна правнича допомога. Це коли вже судові справи? Це вже коли судові справи, так. Також велика кількість звернень була і в кримінальних провадженнях надані адвокати. Дніпропетровська область, вона лідер серед українських регіонів. Сумна статистика, але маємо такий факт. Найбільшими категоріями, які зверталися, це були внутрішньопереміщені особи, це малозабезпечені особи. Маємо динаміку збільшення звернень військовослужбовців. Їх збільшується, питань у них багато, і особливість військовослужбовців те, що вони приходять у свої відпустки невеликі за терміном, коли потрібно побути сім'єю, вирішити свої питання різноманітні, серед них і юридичні питання. Тож наші юристи намагаються якомога швидше надати цю правничу допомогу нашим військовослужбовцям і вирішити їх юридичні проблеми. Серед тематик звернень військовослужбовців, їх вона різноманітна. Це оскарження рішень ВЛК, це і звільнення з військової служби, це і складення різноманітних рапортів, і таке інше. Ну і, звісно, звичайні юридичні питання, такі як розірвання шлюбу і аліменти.
Ну, тобто десь з таким колом питань вони до нас приходять. Також є нашою такою гордістю, ми стали учасниками проєкту «Я ветеран», який реалізується на базі центрів з надання адміністративних послуг. Тепер, якщо ветеран звертається туди, якщо ідентифікуючи йому потрібна правнича допомога, то одразу перенаправляє до наших юристів, і ми вже працюємо з військовослужбовцем з його юридичного питання. А до цього працювали з такою категорією? Чи якось тепер окремо змінилось до них підхід? Ні, тепер просто коли військовослужбовець приходить до ЦНАПу отримати якусь певну послугу, то адміністратор, якщо виявляє, що в нього ще і є правове питання якесь, то перенаправляє до наших офісів, розповідає військовослужбовцю, що є така можливість, що він як категорія має право безоплатно отримати правничу допомогу і перенаправляє вже безпосередньо до наших офісів, контактує з нашими юристами його. Пане Сергію, які пільгові категорії клієнтів можна вважати зараз основними в наданні ваших послуг безоплатної правничої допомоги? Основні – це, звісно, внутрішнє переміщення особи, це малозабезпечення особи, ті ж самі пенсіонери, безробітні, які перебувають у центрах зайнятості, це військовослужбовці, ну і, в принципі, всі інші трішки менше, але це такі основні групи, які до нас звертаються. Наскільки за день може в середньому звернутися осіб з різними справами, з різними юридичними питаннями? Це буває по-різному, такої прям статистики ми не відслідковуємо, але все залежить від місця розташування бюро правової допомоги. Наприклад, якщо ми беремо з вами Велике Дніпро або Великий Кривий Ріг, то там, звісно, міста великі за кількістю населення, то там, звісно, показники значно вищі, ніж у порівнянні з іншими населеними пунктами. По-різному. Але наші юристи навантажені дуже сильно. Тому що, по-перше, це консультування, а по-друге, це коли потрібно складати якісь процесуальні документи, позовні заяви, де потрібен час підготуватися. Крім того, законодавство швидко змінюється, і юрист завжди повинен тримати руку на пульсі і бути у курсі всіх законодавчих змін. Ну, звісно, від цього залежить і вирішення цієї справи, звернення громадян. Так, від складності питання, від наявності якихось певних обставин. Дуже часто людина не може чітко сформулювати своє праве питання і доводиться з такою людиною більше часу працювати. Давайте нагадаємо алгоритм звернень громадян до системи безоплатної правничої допомоги на Дніпропетровщині. Зокрема, й те, які саме документи людям потрібно мати при собі, щоб звернутися до спеціалістів. Я так трішечки структурую, щоб було зрозуміло для наших глядачів. Перше, це, звісно, можна звернутися особисто, фізично завітати до бюро правової допомоги. Його можна, найближче бюро правової допомоги можна знайти на нашій інтерактивній мапі, яка є на сайті, на офіційному сайті безоплатної правничої допомоги. Можна туди на цей сайт знайти, його дуже легко знайти і побачити карту, знайти свій населений пункт. Там відкриється вам віконце з адресою, з телефоном, електронною поштою, графіком роботи, тобто з усіма контактними даними. Можна прийти на консультування до наших консультаційних пунктів доступу. Вони працюють в тих населених пунктах, де в нас немає нашого, де не відкрите наше бюро, то наші юристи періодично за графіком роблять виїзд до таких пунктів. Є графік. Його також можна знайти на сайті системи безоплатної правничої допомоги. Прийти туди. Це якщо людина хоче особисто потрапити на прийом. В нас у системі дуже розвинені онлайн-сервіси. Це започаткувалось і коли була пандемія, продовжилося, коли в нас почалася війна в Україні. Розвиток цих онлайн-сервісів найпоширеніший і той, про який ми завжди розповідаємо, це наша
наш номер контактного центру системи. Я його зараз озвучу. 0800-213-103. Дзвінки зі стаціонарних і мобільних телефонів для наших громадян, вони безкоштовні. Там на лінії працюють практикуючі юристи, які можуть одразу, якщо питання більш-менш, скажімо, не потребує детального вирішення, більш-менш такого легкого характеру, одразу надати консультацію або алгоритм дій, що робити людині. Це контактна лінія. Є телефон для дзвінків із-за кордону, тому що також мали велику кількість, коли люди з-за кордону потребували правової допомоги, то вони можуть телефонувати на цей телефон, я його зараз також озвучу, 38044-363-1041, але тут є особливість, вартість вже буде по тарифам оператора, з якого ви будете телефонувати, тож враховуйте це при... коли будете користуватися цим номером. Але ви також маєте можливість і за кордону проконсультуватися. Можна подзвонити з телеграму, навіть. Є телеграм-бот, в який ви можете задати будь-яке питання, і вам там нададуть також відповідь. Ну, і, в принципі, це більшість таких наших основних. У нас ще є різні месенджери, там також можна задавати питання, але наш контакт-центр, який я назвав, це такий... Чи є відповідний алгоритм електронного саме звернення? Яка частка людей через нього звертається? Так, зараз запровадилась у нас така також нова форма звернення, як електронна, яка стосується надання вторинної правничої допомоги. Яким чином це відбувається? Людина може написати звернення про надання правової допомоги і зазначити там суть свого питання юридичного. Намагайтесь детально конкретизувати це питання, щоб юристу було зрозуміло, коли він буде ознайомлюватись. Якщо ви впевнені в своїй категорії, ну, наприклад, ви внутрішньо переміщена особа, ви військовослужбовець, ви це знаєте, да, і ви знаєте, що ви є пільговою категорією по нашому закону, ви можете, не можете, а повинні там це зазначити, підписати це електронним ключем і відправити на електронну скриньку до нашого бюро правової допомоги. Ця заява приходить, наші працівники її опрацьовують. Якщо там щось незрозуміло, щось неправильно, чогось не вистачає, то з людиною обов'язково сконтактують. Або якщо людина зазначила свій телефон там в заяві, або з електронною поштою. 10 днів про прийняття рішення або про надання, або про відмову у наданні. Якщо це відмова, вона буде вмотивована, і людині про це повідомлять. Ось таким, це дуже зручно, тому що раніше такої можливості не було. Зараз, навіть не виходячи із дому, по різним причинам, фінансовим, там, я не знаю, по стану здоров'я, можна тепер таким чином отримати вторинну правничу, безоплатну вторинну правничу допомогу. Пане Сергію, ви перераховували міста, в яких є офіси, так, центру правової допомоги, яких ще немає, чи, можливо, там планується найближчими днями відкриття, можливо, протягом року? Ні, зараз ми в цьому році точно не плануємо. Ми зараз, наші працівники дуже посилено проходять навчання для того, щоб працювати на цій контактній лінії, бути операторами, і вони... У них є дні, робочі дні, коли вони на цій гарячій лінії приймають звернення. Тобто і працюють фізично з людьми, і приймають звернення на ці контактні лінії. Тому зараз на це у нас пріоритет. Нових відкриттів ми не плануємо. Навіть навпаки, зараз ми продивляємось наші показники для того, щоб, можливо, ті точки доступу, які не є з великим клієнтопотоком, навпаки прибрати, а замість них відкрити якісь, забезпечити якісь дистанційні нові виїзні консультаційні пункти. Зрозуміло. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про безоплатну правничу допомогу Дніпропетровщини, зміни в законодавстві. В гостях нашої студії був виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».